Студенти Української академії друкарства б'ють на сполох. Кажуть, їхній навчальний заклад без погодження у Міністерстві освіти та Кабміні хочуть приєднати до Львівського національного університету імені Івана Франка. Після того, як про це стало відомо, студенти одразу ж почали розповсюджувати цю інформацію у соцмережах під виглядом сторіз, плакатів, постів та відео. Адже більшість категорично проти такого об'єднання. Вже один раз я залишилась без дому 24 лютого. Саме тому я вступила у Львів в Українську академію друкарства навчатись на художника. Я вибирав академію друкарства по різних критеріях, і в мене був варіант піти у Франка чи сюди, я вибрав сюди. І мені тут подобається, я не хочу нікуди не від'єднувати з нічого. Понад 75% спеціальностей в академії друкарства не споріднені з ЛНУ. І вона унікальна, адже це єдиний в Україні виш, який готує фахівців з медійних технологій та поліграфії. Знищити його – це знищити всі наші напрацювання, все те, що ми робимо для промоції української книги. У нас є багато освітніх напрямів. І так багато хто зараз, знаєте, каже, що вони схожі з ЛНУ, то я скажу, що ні. Розпорядження про приєднання академії до ЛНУ підготувало Міністерство освіти, кажуть у закладі. За словами ректора УАД Богдана Дурняка, він дізнався про це випадково, адже ні його, ні ректора університету Франка про це офіційно не інформували, а для реорганізації навчального закладу немає жодних підстав. Богдан Дурняк переконує, академія друкарства активно розвивається, має гарні показники у міжнародній діяльності, випускники успішно працевлаштовуються, а викладачі, окрім зарплатні, отримують ще й премії. Така, як я сказав, ідеологічна диверсія, бо наш навчальний заклад – це є ідеологічний навчальний заклад, чи ідеологічна зрада кимось була запланована. Важко мені сказати, хто в цьому зацікавлений. Розпорядження Міносвіти про об'єднання двох вишів мали розглянути напередодні під час засідання Кабінету міністрів. Однак, як розповів ректор, це питання зняли. Ймовірно, що це відбулося через звернення академії до Кабміну та президента Володимира Зеленського. Чи воно надовго знято, чи воно знято назавжди до цивілізованого способу модернізації мережі вищих навчальних закладів, що буде стосуватися багатьох, всіх навчальних закладів, бо це стосується і тих, до кого приєднуються, мають бути правила, а як буде існувати навчальний заклад. Українську академію друкарства заснували ще у 1930 році. Раніше вона була відома як Український поліграфічний інститут імені Івана Федорова. Телеканал НТА звернувся до Міністерства освіти по коментар щодо цієї ситуації і наразі очікуємо на відповідь. Валерій Биць, Марта Занюк та Лев Гординський. Телеканал НТА.